немає нічого неможливого, потрібно пробувати. Перший збитий гелікоптер дроном за $500. В Мі-8 це корова, і головне попасти в неї. Майбутнє за дронами-носіями, так званими матками. Ну, я просто не міг повірити, що ми це зробили. Там не всі довбойоби. Вони теж адаптуються. Не знаю, про голландський штурвал можна розказувати? Для мене піхота – це, напевно, найкращі герої, тому що вони тримають все. Я готовий дати життя за те, щоб вони мали свою вільну думку в цій країні.